З плакатами у масках та вимогою не будувати завод «Кроноспан» у селі Городок. 150 людей перекрили рух трасою Рівне-Луцьк. Активісти побоюються за своє життя, адже вважають, що новий завод забруднюватиме екологію. Зокрема, викиди шкідливих речовин у повітря. Вони готові, повірте, на радикальні дії. Ну, тобто радикальні. В межах закону, звісно, ну, демократично ми намагаємося йти шляхом. Але якщо нас не чують, нас блокують, нас ігнорують, нас просто зневажають і нівелюють взагалі, якби нас тут нема. Ми змусимо владу нас почути. Керівництво «Кроноспану» запевняє, працюють публічно і готові дослухатися до всіх конструктивних зауважень. Директор підприємства Павло Пельтяй зауважує, виробництво на Рівненщині матиме не тільки сучасне і сертифіковане європейське обладнання, а й одні з найкращих у всьому світі фільтруючі системи. Відтак, жителям навколишніх територій нічого не загрожувати. Ми готові надати всю вичерпну інформацію стосовно того, що виробництво буде екологічно чистим, і навіть готові запросити представників ініціативних груп до наших підприємств, щоб вони там наочно побачили і зрозуміли, наскільки їхні побоювання безпідставні. Публічну безпеку та порядок на акції забезпечували поліцейські. У зв'язку із проведенням акції, яка спричинила незручності водіям під час руху автодорогою у стилу Глуцьк-Рівне, правоохоронці вирішуватимуть питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 279 Кримінального кодексу України. Вони хотіли проводити цю акцію безстроково, домовили, що вона все ж таки буде проведена протягом години, і протягом 15-20 хвилин вони будуть надавати можливість накопиченому транспорту проїжджати. Передбачається, що після виходу заводу на проектну потужність щороку підприємство сплачуватиме більше 350 мільйонів гривень податків і зборів. З них 25 мільйонів гривень поповнюватимуть саме бюджет Городоцької сільської ради. Противники будівництва заводу «Кроноспан» запевняють, не зупиняться, поки не почують їхні вимоги. Крім того, сьогодні в понеділок активісти пікетували Рівненську ОДА з вимогою донести свої вимоги до очільника області Віталія Коваля. Павло Невесенко, випуск новин.